Али дозволив Бог знять сьомую печатку, запанувала у небі в момент тишиня. А 7 анёлов обвещали по порядку, якія кары заслуговує земля. И 5-й голос трубный обвестил, что будет, коли як боги люди станут на земли, так затвердеют у распусте и в облуде, что не признают над собой Творца суддю. Бяда землі і людям голос попереджував, і зорка значная упала на землю. Скатилась зорка, і тады открылась бездань, а дым пекельный чад затьмил планету всю. А з диму вийшла саранча, як скорпіони, каб шкодить людям, тільки тим, що люблять грех. Не забивать, а мучить довго, жалить, ранить. Даремно смерти буде прагнуть чоловік. На голове ее венок позолоченный, ее обличье ниби человечий твар, а волосы, як волосы пригожей панны, а зубы вострые, як зубы у льва. Ці не здимає сьогодні Бог печатку гэту і дозволяє сенс духовний зрозуміць. Упала зорка, бо костёл повагу стратил, открылась бездань, бо час демона прийшов. А саранчирой то антихриста вучення, ніхто не ведає, що есть добро, що зло. Твар чоловічий, бо від мудрості он має, а волоси й венок, бо мила вабить його. А зубы вострые, бо жалить он смертно, что люди жить не хочут, кличут згубу смерть. Але не каются, Христа не призывают. О Боже, злитуйся над нами и ратуй.